Підіймали гирю, плавали на швидкість, намагалися вибороти першість у настільному тенісі, шахах та влучити в яблучко у дартс. Команди переможців міських районних спартакіад зустрілися у боротьбі за першість у фіналі. Поєдинки з 10 видів спорту чекали на команди освітян області. Цьогоріч обласна спартакіада проходить вже у 16-те. Представництво від кожної команди до 40 осіб, в залежності від тих видів спорту, в яких беруть участь представники команди. На першому етапі це змагання спортивні у трудових колективах, тобто в дошкільних закладах, загальноосвітніх закладах, позашкільних, проводилися на рівні регіональному. Наступний етап – переможці брали участь у районних міських спартакіадах. Фінальні змагання охоплюють переможців попередніх етапів. У загальному взяло участь понад 10 тисяч освітян. Організатори кажуть, спартакіада традиційна, спрямована орієнтувати здоровому способу життя. Самі ж учасники розповідають, змагання – чудова нагода ще підсилити командний дух. Ми за здоровий спосіб життя, за спорт. Бажаємо всім учасникам спартакіади хорошого настрою, щасливого, удачного, сонячного дня. І перемог, звичайно. Слава! Вперед! Змагання розпочалися в Ужгороді. Команди поділили по секторах. І всі одразу прийнялись до боротьби. Тож, хай переможе сильніший.